Журналісти телеканалів 112 Україна та NewsOne розпочали інформаційну кампанію через утиски українських ЗМІ. Сьогодні медійники передали звернення до посольства Італії. У ньому закликали дипломатичне представництво відреагувати на факти втручання в роботу вітчизняних медіа. Зокрема, і на можливе позбавлення Нацрадою з питань телебачення ліцензії на мовлення телеканалу NewsOne. Подібні звернення журналісти вже передали до посольств Німеччини, Франції та офіційного представництва ЄС в Україні. Можуть позбавити, наприклад, 112 Україна телеканал цифрової ліцензії. Також щодо анулювання ліцензії телеканалу NewsOne тривають суди. Ми також подаємо зустрічні позови на рішення Нацради з питань телебачення та радіомовлення. І дуже хочемо, щоб міжнародне співтовариство привернуло увагу і якось в межах своєї компетенції відреагувало на ситуацію, яка коїться з окремими ЗМІ.